збільшення жінок в місцевих радах по Україні. Але є такий момент, що кількісно ради зменшились, і тому відсоток виглядає більшечком. От обласна рада Волинська була 80 депутатів, стала 64, і ми мали 11%, якщо по відсоткам, стало 12,5, заокруглити 13, ніби на 2% в нас поступ. В міській раді у нас було 50 депутатів, було 16% жінок, тепер стало 21,4, але 42 депутати. Тобто в відсотковому відношенні ми маємо поступ, в кількісному дуже незначний. От ми маємо 15% представництво, що наша організація вважає, що це недостатньо для належного представництва жінок у органах влади. І давня традиція проявилася така, що чим вищий рівень ради, тим менше жінок. І найбільше в районних радах, найменше в обласних. У нас є пояснення, що районні ради тепер найменш впливові, найменш вирішують щонебудь. 4% кандидаток в обласну раду стали депутатками. 7% кандидаток у ради міст обласного значення стали депутатками. І 11% кандидаток на рівні районних рад стали депутатками. Скажіть мені, можна запитати секретаря чоловіка, таке питають, як посада вплине на особисте життя? От це, якщо ви скажете, що таке саме питають чоловіків, які йдуть в політику, то я повірю, що нема в нас стереотипів упередженого ставлення до жінок у політиці. Тобто, бо ніколи такого не питають. А що ж вона бідна буде ж її сім'я робити? А що ж вона діти? А хто буде вареники готувати? Коли район Луцьк задає питання, я не можу не відповісти району Луцьк. Я розумію, що їм треба щось показувати в пресі те, що найбільш цікавить читача, а найбільше насправді дійсно, коли мова йде про жінку, не цікавить її професійна діяльність, тобто вона десь там відсторонена і особливо часто, я навіть зараз зауважую, що коли мова йде там про якісь ефіри, і є чоловіки, вони можуть в прямому ефірі там сказати про те, що от подивіться, в нас там хтось гарний, там, от ми отримали там жінку. Ну це зрештою повинно, я думаю, відмерти з часом, можливо, ця норма про 30% квоту, вона зрештою породить оцей процес, тому що необхідний був поштовх. І якби, я впевнена, в законі так, не прописали про цю 30% квоту, то менше би проговорювали те, насправді, скільки зайшло, скільки пропонувалося. Звичайно, моніторили би жіночі організації, так, говорили би завжди про гендер такий, як і говорять, але все рівно не було би такого суспільного резонансу. Ми самі з вами, жінки, робимо вибір, чи бути рівною, чи йти до влади, чи навчатися. Тому не можна сказати, що чоловіки не хотять, вони зараз змушені нас хотіти там, у себе поряд. Коли ти дивишся кількісний склад, дуже гарно виглядає. Допустимо, такі партії, як опозиційний блок, як соціалісти, в деяких районах «Наш край», «Нова держава» в місті Луцьк і так далі. Це 100% представництво жінок-кандидаток, більше 50 списка, 93, навіть 100%. Серед них практично всі є членами партії і майже всі мають вищу освіту, тобто картина гарна. Коли дивишся там списки більш таких потужних партій, які наперед було відомо, що очевидно пройдуть, «Солідарність», «Батьківщину», «Свободу», «Укроп» і так далі, ця картинка вже тускне на очах. Здорово, що квоти є, але, на жаль, партії до них підійшли з такої технічної сторони, очевидно, потрібні жінки, ми вам зараз їх не збираємо. Аналізуючи там певну раду, називати не буду, якусь партію, і ти бачиш, що всі кандидатки від цієї партії в районну раду працюють на одній фірмі. Або працюють в одній лікарні, або працюють в одній школі, або в одному училищі, або в одному університеті. І цей список можна продовжувати. Є статистика, що жінки менше прогулюють, більш відповідальні, більш дисципліновані. Ви повинні цю статистику доводити до загалу. І ви повинні збільшувати мотивацію жінок, що вони повинні йти, повинні працювати. У мене була така ситуація, що я розмовляв з активною дуже жінкою, і я казав, я свої гроші віддам на виборчу кампанію, тільки йди. Ви не повинні казати, що от жінкам важко, там є бар'єри, а навпаки треба казати, що жінки пробиваються. Жінкам навпаки є дорога, і що вони ефективні, і гарно працюють.